Росія і Китай загрожують інтересам Сполучених Штатів. Про це заявив Дональд Трамп у своєму першому зверненні до Конгресу. Одним із найважливіших здобутків своєї адміністрації президент назвав перемогу над ІДІЛом у Сирії та Іраку. Обіцяв не повторювати помилок попередніх президентів щодо Північної Кореї, яку назвав кривавим режимом. Щодо внутрішніх справ анонсував масштабну програму оновлення інфраструктури вартістю 1,5 трильйона доларів, а також модернізацію ядерного арсеналу, щоб США могли відбити будь-яку атаку. Скрізь ми стикаємося з режимами, що порушують міжнародні норми, терористичними угрупуваннями і супротивниками, такими як Китай і Росія, які кидають виклик нашим інтересам, нашій економіці та нашим цінностям. У протистоянні цим загрозам ми знаємо, що слабкість неминуче веде до конфліктів, а сила – найкращий захист.